Так, всех с добрым утром, друзья. Виїжджаємо ми на працю. Хотів учора, коротше, заправитися я, але вже заправка не робила. Я заправляюся на заправці Барс. Учора собі скачав этот приложення. Мені, чесно говоря, і газ у них нравиться. От я, дивіться, я вже проїхав 410 кілометрів, і в мене там ще щось в балоні є. Учора день був доволі непоганий. Непоганий деньок учора був. Будемо надіятися, що і сьогодні все так само буде. Несмотря на те, що сьогодні в нас субота. Але пробки, я вам скажу, друзі, вже появилися. Вже машин багато їздить. Тянучки. Так що зараз виїжджаємо в очередной рейсик. Це я вже, знаєте, так, по привичці говорю, рейс. Учора я, виходить, приїхав десь в 10:30. Я попав ото 10 часов вже на Борщаговку, район Борщаговки. Так, поставив по місту, ну нічого такого вже по заказах не бросало. Думаю, вже нікуди не буду рипатися. Ну, вчора день був, я вам скажу, слава Богу, хороший. По уклону хорошо я накатав, навіть несмотря на те, що я 2,5 часа просидів. 2,5 часа то просидів в центрі. Роботка вчора була супер. Будемо надіятися, що сьогодні у нас день буде от такий. Чого й вам желаю, якщо ви працюєте в таксі так само. Погода у нас зутрішка сьогодні хороша. І зараз, як завжди, як по старій накалці. Зараз заїжджаю на заправку, заправляюся. Фоткаю. Це в мене виходить 410 кілометрів. За два дня. Перший день я то проїздив 125 десь кілометрів у мене вийшло. Як у мене, коротше, почала щось тут навігація фуричить. Я плюнув і з центра поїхав додому. От. Так би я виїхав пораніше, але я дивлюся, ця заправка починає робити із 7 утра. Ось на БРСМі газ 29,49, солярка 53,99 і все, не бензина більше нема, нічого. Зараз ми тут ось крутанемося, бо я тут вчора якраз їхав з пасажирами, на метронівки забрав їх і думав, тут люди стоять, заправляються на барсику. Кстати, я вам серйозно говорю, хороша заправка. Розход, дивіться. Я не знаю, нормальний це не нормальний для машини Зазвіда. У мене машина Зазвіда 2012 года. 412 кілометрів вже. На повному баці. Я вважаю, це взагалі супер. Да, видно, що сьогодні вже не так машини веселіє катаються, як-не-як у нас субота. А, ще такий вопрос, якщо хтось мене дивиться із таксистів, якщо вам не тяжело, напишіть, пожалуйста, в коментарі, який день лучше всього на протяжені неділі брати вихідним, так як у мене шестиднівка. От. Нормальні умови. Не так, що ось ми тобі розчитали там цифру, ти там неділю катаєшся, а там хоч їзди, хоч не їзди. Ну це понятно. Просто говорю, от іменно скажіть, який день лучше брати вихідним. Я так собі подумав, мені, наверное, кажеться четвер, щоб тоді от у мене так случилося. А ви напишіть, пожалуйста, в коментарі. Бо завтра я вже буду вихідний, завтра у нас неділя, я буду вихідний, завтра я буду віддихати. Так що сьогодні треба буде нам взяти максимум.
а завтра будемо перезагружатися. Бо так нас надовго не хватить, якщо кожен день лупашить. Коротше, будемо заправлятися, друзі. Пожелайте мені от такого робочого дня, хороших клієнтів і хороших тарифів. Так, я заправився, і в мене, виходить, вийшло почти 42 літра. Це значить, я так зрозумів, тоді в мене балон йде на 50 літрів. Я думав, що 40 літрів. Він, мабуть, 50 тоді виходить. 41,97 вийшло. Почти 42 літра. Со скидкою вийшло 28,50. Так вона виходить 29,10, так 60 копійок на літрі. Ну, вже приємно. Вже, друзі, приємно. Ну, побачимо. Вчора так взагалі було супер. Я тільки став, сразу клац і заказик взяв. Ну, вчора п'ятниця була, робочий день. Побачимо, як сьогодні буде. Коротше, ми працюємо. Так, я вже зробив два закази. Перший заказ одвіз я на Нівки і з Нівок взяв на Солом'янку. Два закази по болту у нас. На часах уже 8:30. Да, звісно, город сьогодні свободний по сравненню з робочими днями. Їхати повеселіє. Ну, побачимо, як буде сьогодні роботка у нас. А ми працюємо. Так, ще раз всім привіт. Як ви думаєте, куди я забрався? Ой, а забрався я у Васильков. А то ж, виходить, взяв заказ я. А скуда я куди взяв? Вже й не помню, чесно говоря. А, десь Солом'янки, да, Солом'янки я взяв на Святошино. А й Святошино взяв на ВДНХ. Вони неправильно, типу, вказали місце дислокації, локації. Типа, я заїхав, наче, як в парк ВДНХ. О, тоді ж, давай же ж виїжджати, виходить, виїж як на окружну, не на Голосеєву, бо заїжджав я зі сторони Голосеєва, а виїжджав як на окружну. То цей, типа, каже, ну, хай буде вам, якщо вдруг трапиться так, що ви будете заїжджати в цей парк, полчаса безплатно, да? Зараз я вам покажу таке, вони там такий ось талончик дається. Полчаса безплатно, но ти должен виїхати через той заїзд, в який заїжджав. А я, виходить, виїжджав, типу, як на окружну сюди, де на Новосілки. За виїзд, коротше, 80 рублів. Ну, пасажирка заплатила, ну, і договорилися за налічку, я привіз у Васильков. Оце мені десь 20, вже зараз стою у Василькові. Ну, може щось і трапиться. Буду надіятися. Неохота зараз з Василькова їхати на Київ. Почти 30-ка. Грубо говоря, там 25 кілометрів до метро відсюда. Будемо надіятися, якийсь заказик нам прийде. Так що поки що стою у Василькові, тут, а в центрі. Якщо хто-то є, дивиться мене місцевий з Василькова, зараз стою я возле магазину «Ласощі». Ось такі його ділішки. Жара невиносима. Так, коротше, стояв я у Василькові. Нічого я так не дождався до 11 часов. Думаю, вирішив, буду їхати. Доїхав вже почти до Києва. Кинуло, коротше, заказ мені обратно в Віту Поштову. Це тільки що висадив людей у Віті Поштові. Опять будемо видвигатися на Київ. Щось слабувато якось. Вже без 10-12. А я вважаю, як виїхав, грубо говоря, о 9:30, вже 2 часа, як ніяк не можу в Київ попасти. Так, приїхав я на ЖД, кажу ЖД, не, тут на зоопарк. От повертався, думаю, їхати либо на Тіремки, либо сюди на Гатне, на Крюковщину. Думаю, поїду на Крюковщину. І поїхав не зря. Тільки паркунувся, наверное, минут через 2 сразу прийшов заказик. Висадив дві жінки з дітьми. Тепер стоїмо, ждемо далі роботу. У нас уже на часах, он уже без 20 час. Жара невыносима. Вчора то вечером, як уже температура спала, та ви що, як на світ родився. Ото я понимаю, можна робити, а зараз... Ой, блядь, машину всю парить.
невиносимо. Ой. Ну це перший заказ, який я зробив по етому, по уклону, а то все по етому, по болту. Щось уклоном ще нічого не бросав. Побачимо, як далі буде робота йти по якому приложенню. І так, я вже забрався на Русановку. Коротше, то я... Фух. Оцеї жари, вже, знаєте, вже голова не варить. А, стояв я, коротше, то возле зоопарка. Кинуло мені заказ на... На Щербакова, на Нівки. Завіз. І потім там слідуючий взяв заказ, там що 600 метрів була подача. Оттуда я приїхав на Русановку. Оце минут десь, ну, 10-15, як тут стою. І далі смотрим, на часах у нас вже ровно 3 часа. Ой, сьогодні нічого з собою не брав їсти. Щось так їсти хочу, капець. Пройшовся, але тут такі якісь ларьки таке, ну нічого путнього немає. Може десь кудись заказ кине, то може десь АТБшка буде, то буде б ще супер. Бо я вже в таке время, мабуть, вже чуть ли не другий раз їм. На два рази завжди розтягую. Ну жара це просто капець. Їдеш, ці вікна відкриті, воно жара. Вроді би наче більш-менш тіньочок трохи став, але сонце потихеньку просвічує. Жара не передаваємо. Фух. Ви там, якщо хочете зо мною зв'язатися, в мене, ну, як би, так як ви заходите на канал, там є головна підпись, моя почта. volnoiskatel@.ua. От, у мене ця почта є, бо мені там писали, що, типа, не можуть знайти, і вона є, ця почта. От, я там некоторі, якщо що, оставляю номер телефона вже в коментарі. Якщо комусь буде інтересно зустрітися, то мені буде приємно. Бо зараз дальнобоя немає, то тільки прийдеться в Києві зустрічатися. Фух, ну я вам скажу чесно говоря, в дальнобої не так устаєш. Там якось, знаєте, загрузився, там, хай навіть ті самі точки в тебе, ну якось ти по трасі йдеш. А тут постійно ця напряжонка, дивися в телефон, навігацію, де наліво, де направо, ці машини зліва, справа. В дальнобої я не так уставав, я вам серйозно говорю. Тут приходиш постійно поломаний. Кожен день приходиш як поломаний. Ну робиш по 12, по 14 часов, це так, по мінімуму. Менше, ніж 12 часов нема смисла робити. Ні, я вам скажу так, аби знаєте, щоб робота постійно насипала, да. А так же ж воно виходить, приїжджаєш там час, там півтора, там півчаса, і так за день і збивається тобі пару часов. Але на цьому сонці зараз сидиш, таке впечатлення, знаєте, як ото наче п'яний. Фух. Ну будемо надіятися, що який-то заказик нам прийде. Болт, уклон, щось дай броси нам. Не переключайтесь, друзі, дивіться до кінця. І не забувайте підписуватися на канал. Це в саму главну очередь. Підписуватися на канал, якщо ви перший раз до мене тільки зайшли. Можете предыдущі мої ролики передивитися. У мене вся Україна на долоні. Ну а зараз поки що катаємося в таксі. Наскільки ми сюди зайшли в це таксі, я не знаю поки що. Ну поки що працюємо. А там время покаже, як воно буде йшло. Так, приїхав, коротше, в район ботанічного сада, на вулицю Звіринецьку. Фух. Якраз на тіремочках висадив пасажира, як би з одної сторони дороги, там ЖК. Розвернувся, став і сразу заказ по етому. І по болту прилетіло, і по уклону, ну я поїхав по уклону. На Звіринецьку приїхав, це вже став, фух. Жара, друзі, невиносима, бля. Прямо серце стає у цієї жари, я вам серйозно говорю. Фух. Ну, може тут щось появиться, але хто його знає. Як завжди, мене це магнітом сюди в цей центр тяне. Він мене, звісно, задовбав. Вечором тут, а да. Питань нема. Работать можна. Но днем тут, извиняюсь за мій французький, нехер що робить.
Ой, бля. То був заїхав в АТБшку на Русановці, то поки стояв, да. Взяв трохи перекусив. Як говориться, піки трохи перебив. Ну, будемо далі тепер стояти, ждати заказа. Уже в нас он полп'ятого, 4.32. Побачимо, скільки в'їдемо отсюда. Із цього звіринця. Так, оказується, все-таки просидів я там більше часу. Фух, і приїхав, коротше, на Софіївську площадь. Єлі знайшов місце для парковки. Бо тут все... Все заставлено машини. Центр, одним словом, бля, хух, жара. Ну, слава Богу, хоч знайшов тіньочок. Побачимо, як отсюда виїдемо. Я думаю, отсюда трохи буде веселіше виїхати. Народ ходить, гуляє. Ой, але поки щось не заказує. Фух, жара капець. Так, я вже знаходжуся на Чоколовці. То виходить, що стояв вже якраз на Софіївській площаді. І я тут узяв заказ на Отрадний, частний сектор. Оттуда сразу взяв на Чоколовку, на Волинську. І там постояв недовго, я сразу взяв заказ, ну це мінімалки, на этот. Тоже на Чоколовку переїхав сюди, возле Краснозвездного. Точнее, возле Севастопольської площаді. Все, поки немає роботи, що ми робимо? Правильно, ось тряпочка. І протираємо пиль. О, люблю, щоб було чисто. Чистота превыше всего, правильно? Я думаю, всі таксісти так займаються, як оце я. Коли нема роботи, протираємо ручки, все, карти дверні. О. Ну, я вам скажу, як я тоді катався, вважаю, це було 4 роки назад, тоді пасажири і чайові оставляли, і все. А зараз ніхрена. Ото буде 132, дадуть 132, хер дадуть 135. Зараз уже чайових, звісно, не предвидиться. Ну, це таке, то по желанню трудящихся, по желанню этих пасажирів, хоче дає, хоче не дає. Ну, лучше, коли дають. Фу, бля. Я вже за цілий день зварений, я вам серйозно говорю, блядь. Голова кипить. Це і жари, оця духота, блядь. Жесть. Фух. Уже в нас начало 8-го. Сьогоднішній день довоюємо. А завтра вже будемо віддихати, блядь. Ну йобся к чорту, блядь. Роботу, блядь. Фух. Ну це зараз якийсь час, десь півтора, сонечко більш-менш сяде, і тоді вже так буде намного аж, як знаєте, як ото як на світ родився. Свіжий глоток этого, свіжого воздуха. Бо всю жару це невиносимо, бля. Я вам серйозно говорю. А ми работаємо. Одна половина нас работає, друга сидить париться в этой духоті, в цій жарі. Так, приїхав я на Волгоградську. Уже полчаса як стою. Уже 8. Ну поки що ще нічого немає. Ой, ну я вам скажу, вже жара спала. Та ви що, аж дихати легше. Ще в нас осталося скільки, грубо говоря, 2.5 часа, це так. Щоб додому успіти вернутися. Фух. Ось, бачите, охороняю ці мусорники, щоб ніхто не вкрав.
якраз біля мусорки став. Ззаді там у багажнику коврика витягнув там такий мене резиновий коврик, витрусив його. Та так ото, ще раз попротирав у машині, карти, пороги. По кузову пороги попротирав. Надо буде, це вже хіба що я не знаю, завтра чи з понеділка може заїхати, де може на моєчки помити її. Побачимо, що у нас вийде за неділю, сьогодні посчитаємо. Ну, считай, понеділок, що я тільки з обіда виїхав. Пів четвертого я перший заказ був узяв. От. Побачив, що в нас за неділю вийшло. Але я вам скажу, воно, знаєте, неділя неділі грознь. Одну неділю може бути хорошо, друге не дуже. Ну, все одно, как би, подсчет не по днях считать, а по неділях. А тоді в конце, 4 неділі, як говориться, в кучу забрав. І посчитав свою місячну зарплату. І дивишся, як його далі планувати по роботі. Може, можна буде трошки більше віддихати. Бо як постійно більше 12 часов працювати, звісно, надовго не хватить, я вам так скажу. Воно ще наче я не знаю. Отак як їздиш, то вроді би наче не так замучуєшся. Але як оце сидиш, таксісти не дадуть збрехати. Сидиш, замучуєшся в 100 разів сильніше, ніж їдеш. А знаєте чого? Бо коли ти їдеш за деньгами. От і вся різниця в цьому. А коли стоїш, що ти виходить? Ой. Переводиш просто своє время і все. Якось так, друзі. Фух. Ну будем надіятися, що зараз десь, я по це б не відказався, зараз би десь на лівий берег поїхати, а потім з лівого берега в центр, а потім з центра, куди хочеш. Тарифи будуть сладкі, ще воно якихось часика півтора і почне насипати. Мій час, не знаю. Побачимо по роботі. Ну а поки стоїмо, чекаємо. Не переключайтесь, друзі. Дивіться до кінця. Тільки завжди до кінця. От А і до Я. І ще раз повторюся. Ставить лайки, писати коментарі, ваше мнення по поводу всього того, що я знімаю, вам розказую. І підписуватися, якщо ви перший раз у мене на каналі. Мені буде приємно. А то щось у мене підписки, щось затихли. Підписчики є, просмотрів немає. Нові не додаються. Непорядок. Підписалися, пожалуйста, дивіться мої відео. Це я все знімаю для вас, все вам розказую. К сожалению, України зараз немає, щоб вам знімати, показувати. Розказую роботу в таксі. От. Просто нема в мене так, чим, знаєте, такого другого телефона, щоб на другий телефон це все діло знімати, так як їду, наприклад, там, з пасажирами. Просто в мене в цьому телефоні ж, ви поняли, і програма, і навігація, як би я включив, і я поїхав, все. А щоб були. У мене, ну як, у мене є тут. Я ж купив там екшн-камеру, так називаємо. Ну вона така, як би вам сказати. Ну як отак буду просто сидіти у машині знімати. Да, ще буде озвучка. Ну як оце в їзді, воно рипить, тріщить. Там у мене ще старі ролики є, які я знімав. І мене ходив з неї, знімав, балакав. Ну більш-менш нормально чутно. Тільки як в їзді, не знаю, навіть щось з динаміком. Коротше, зробив собі, так називається, подарок. Хотів камеру, думаю, куплю зараз камеру, щоб більш-менш чіткі відео були. Ну там, звісно, да, качество відео. Ну, блін, звук падло подвів. А зараз поки що немає можливості, щоб купити якусь другу камеру взамін цієї. А ця поки що лежить. Ой, бля. Коротше, якось так, друзі. Побачимо, що в нас далі буде.